Вітаю, друзі. Пану Івану Малько скажіть, що як тільки запускається ЕТР, не треба очікувати коментів або чиїсь реакції. ЕТР запускається одразу, не треба чекати 30 секунд. Таку пораду дружню хочу дати, бо бачу, він постійно в кожному відео сидить і 30 секунд спочатку дивиться на екран. Можна казати одразу, воно все запишеться, воно все буде. Ці вибухи, які пролунали, мене знайомі мені пояснили, що в них там родичі живуть і як їх там евакуювали. Ну, як евакуювали, всі ноги в руки та побігли, деякі телефони навіть залишили вдома, то про що казати. Цікава в мене аналогія. Буквально нещодавно, днів 10 тому, я проїжджав по такій дорозі, можна сказати, сільській дорозі, але вона нормальна. Сучасна дорога в штаті Невада. Я добрався через якийсь невеличкий такий горний перевал, проїхав і добрався в невеличке село, назву не пам'ятаю. Там є таке озеро чималеньке, цікаве. І там я проїжджав, і я побачив, що там написано, що це саме величезний арсенал у світі, який належить американській армії. Там всі ці символіка армії, купа такі величезні площини паркінгів для автомобілів. Це, тобто, люди приїжджають, працюють там. Ніяких вибухів, нічого там немає і бути не може. Чому не може? Тому що це функційне суспільство. Це функційне суспільство, яке не вигадує якусь маячню про якісь народи-брати. Братні народи, якась, ну, маячня повна. Що це означає? Братні народи, не братні народи. Є різні народи і все, і не треба нічого вигадувати. От. І чому там нічого не вибухає? Тому що там, я не знаю, мабуть, тому що там 27 служб розвідки і контррозвідки Сполучених Штатів Америки. У вас скільки? У вас що там, СБУ начебто повинно цим займатися? Далі що? Військова розвідка, контррозвідка повинна цим займатися. Це та, в якій познаходили зараз купу російських громадян, да? З російськими паспортами. Це якийсь цирк, 5 років війни. 5 років солдат як палили заживо. А що ще? Розумієте, тобто служби, які повинні цим займатися, наприклад, є така служба у вас, всім вона відома, під назвою СБУ, так? Ну, хтось вважається Службою безпеки України. Я не вважаю це Службою безпеки України. Це досить служба, яка себе скомпрометувала. Хто забув, я повторюю, що понад 2000 працівників СБУ перейшло на сторону Росії під час анексії, під час агресії, під час втручання. От. А пан Віталій Варшавський, ви повинні бути готові до війни у будь-який момент часу, тому що ви українець. Якщо ви не українець, тоді релакс на диванчику, попкорн, і тоді ви можете бути громадянином Радянського Союзу, якогось там Таєжного Союзу, чи там васалом Росії, чи ще кимось. Якщо ви українець справжній, якщо ви справжній українець, ви повинні бути готові до війни у будь-який момент часу. От. Ну, не знаю, я думаю, що це не Служба безпеки України, це, ну, перша роль – це Служба безпеки чергової сраки на унітазі. Вони чомусь так це бачать, і так в них все побудовано. І це розшифровується назва, я думаю, Служба брелків України, бо там вони дуже багато, у них енергії ходить на те, щоб, не дай Боже, хтось не привіз за 3 долари китайський брелок з монтованою камерою, і, не дай Боже, когось не записав. Хто там що каже. Ну, хто не розуміє, якщо ми прийдемо до влади,
наш рух, представники нашого руху. Вільна відео та аудіофіксація буде доступна для кожного громадянина. Вільний ввіз всіх записуючих девайсів, тому що це буде улікою, не доказом, але улікою в суді. Хто цього не знав. От. Чим більше у нас буде інформації перед очами суспільства, тим менше буде шансів приховати правду і займатися брехнею. Тому у нас політика буде абсолютно протилежна тієї, яка зараз відбувається. Я знаю людину, яка отримала 3 роки умовно за 2 брелка по 3,99. Це на американські долари. По 3,99 2 брелка для ключів, в яких є монтовані камери. Посилочкою людина відправила собі додому. От. І поки служба брелків України у нас займається переписом, хто там командир загону, в якій області української національної армії, да? І що там взагалі відбувається. Ну, хотілося б порадити, що краще б вони зайнялись тим своїми прямими обов'язками. Які прямі обов'язки СБУ? Прямі обов'язки СБУ – це дбати про безпеку держави. Не виконувати вказівки когось з адміністрації президента або самого навіть президента. Він не є командиром Служби безпеки України. Ну, пан Грицак, як я розумію, цього не розуміє. Він розуміє, що є ієрархія, він розуміє, що от мене поставив президент, от тепер я його васал. Да? Бо у нас Візантійщина, у нас що там, середньовіччя. Це мій князь, я його там дружинник, один з головних, і я повинен тепер виконувати все, що він мені скаже. І головне дбати про те, щоб його, не дай Боже, там ніхто з золотого унітазу не погнав державного. От. Безпека України – це насамперед протидія. Протидія диверсіям Росії. Ну, для таких людей, як, наприклад, пан Тимчук, то пан Тимчук оголосив, що конгресмени і Ташбаєв, взагалі весь цей рух, це вони з метою диверсії організовуються. Для них диверсія – це. Для них диверсія, наприклад, якщо люди, у людей лопнула терплячка, люди створюють свою прокуратуру, свій суд, піймають вбивцю Майдану і повісять його на Яворі якомусь. Це в них диверсія. Ну, пан Тимчук у нас з Луганська, у них там, якби я так і розумію, свої, якби, свої стандарти мислення, свої стандарти логіки так званої. Не хочу казати про всіх луганчан. Одразу вибачаюсь, в мене є не просто друзі, в мене є навіть співпрацівники по нашому маленькому телеканалу, який тоді ми намагалися розкрутити, з Луганська, і людей дуже сильно поважаю, люблю. Але пан Тимчук у нас демонструє саме таку ментальність російську, я називаю її російською. Російська ментальність – це займатися маячнею. І служба брелків України у нас займається маячнею. Тому що головні загрози зараз української державі – це не те, щоб втримати сраку якогось чергового олігарха на золотому унітазі. Це навпаки, СБУ повинно це пустити на самотік, якщо можна так сказати. Головною проблемою є диверсії. І з диверсіями, я бачу, боротьба відбувається дуже запекла. Де захотіли, те підірвали, те підпалили. Щось, може, треба списати, як ця операція і та інші пригоди Шуріка, да? Щось там вже розкрали, воно взірветься, ніхто нічого не здогадається. Тобто зацікавленість з обох сторін може бути. Да? І, звісно, зменшити потенціал. А чому б його не зменшити? А що, хтось пропустив ініціативу групу Сполучених Штатів, частиною котрої, до речі, був я в свій час, в 2015 році, для того, щоб Львівській області, наприклад, налагодити випуск боєприпасів іншого калібра, для того, щоб бути незалежним від Росії? Ні. Це хлопці та дівчата, які зараз в ваших владних кабінетах і які мають тісніші родинні зв'язки з росіянами, такого допустити не можуть. Ви що? Ой-ой-ой. Так, поїхати там перед конгресменами щось сказати, дайте грошей, дайте нам зброю, дайте грошей. Оце от щось дайте, пожебракувати, оце вони вміють. А от
перебудувати щось на майбутнє. Ні. Тимчук, не треба його сильно обговорювати, це людина, яка в списку партії «Народний фронт», точніше, «Антинародний фронт», там скурлені абсолютно всі, фактично, майже безвиклично всі одоробли, там нема що обговорювати, не витрачайте час на це нещасне творіння, яке ну, бреше, і я колись сам повівся, читав його там ці... сводки розвідки з фронту, да, всю цю маячню. Там половину вони вигадують, видаються за інформацію, начебто розвідінформацію. Тобто, на жаль, такий рівень у нас, так званий професійний. От, і взриваються склади. Черговий раз, знову нема винних, знову нема ніяких результатів розслідувань, нічого нема. Служба брелків України бігає, дивиться, що брелка ніхто не завіз. І обов'язково треба поспілкуватися з будь-ким, хто в нашому Русі, щоб з'ясувати, хто ж там командири. На що вам ці командири? Ці командири – це громадські особи, які абсолютно на виду, вони абсолютно оголошуються публічно, вони вулицю переходять тільки на зелене світло, якщо ви це не розумієте, і нічого вони робити не будуть, нікого на явори вішати вони не будуть, якщо ви це не розумієте. Це люди-символи, це люди-організатори, це люди, які повинні приготуватися до моменту, коли ми перекриємо аеропорти, шляхи, митні пункти, все, щоб ви, ті, хто мають насамперед російське громадянство, наколюдував, щоб ви нікуди не втекли, бо вас очікують фільтраційні табори. Хто цього не знає? Ну, можна сказати, якийсь клоун, якийсь там дебіл, там водій. Ташбаєв, щось там оце несе маячню. Ну, слухайте, був такий Адольф Гітлер, да, такий художник з Відня, нікому не відомий. Він стояв, то він перед натопом ніс якусь маячню. Да? А потім ви всі побачили, чим ця маячня закінчилась. О, то вважайте, те, що я розказую, буде маячня. Ну, я вам кажу, я вам обіцяю, це обіцянка, це не погроза, що вас очікують фільтраційні табори. Вас і ваших родичів, ви будете... вас будуть тримати всіх окремо, і буде спеціальна програма, ну не та, що пан Гриценко розказав, бо пан Гриценко почув щось від мене, да, і вирішив використати це як якесь нововведення, да, революційне, але він не знає, про що він каже, і тому нічого, крім обурення своїх власних прихильників, він не отримав. Ні, не буде ніякого пакета цих, яких, амністійного пакета, у вас все... в якихось пакетах іде, по-перше. По-друге, постійно якісь там ці елітне все у вас повинно якесь бути. Чи щось таке, я не можу цього. Ой, Візантія. Добре, ви так ніколи ну, не розумієте, що все повинно бути однаково, да, панове, з російськими паспортами і прихожані цієї московського патріархату. Да? Ніяк до вас не доходить, що все повинно бути всім однаково. Або всі платять за проїзд, або ніхто не платить за проїзд. Ну, добре. От. І командири і легіони потрібні для того, щоб ми дуже швидко, коли наступить черговий момент, бо одна з причин, чому Майдан не був завершений, логічно, і не привів до покращення життя, це тому, що він був несподіваний як для можновладців, так і для простих громадян. Прості громадяни були не готові. Ташбаєв зараз робить так, що прості громадяни були готові, організовані, з званнями, з ієрархією, да, з... хто куди збирається, на який пункт, да? Хто що робить, хто командує, яка задача, да? Роль сержантів, як у американській армії, бо це нікому не зрозуміло, всі стоять і дивляться на провідника, да? А Діма стоїть, це випускник філологічного факультет стоїть і дивиться на Лівченка, бо Діма не знає, що таке революція, що таке. Да? Ну, постріляти, то всі можуть піти постріляти. О. І все. І на цьому революції закінчується. Да? Ні, Ташбаєв все це проаналізував. Прекрасно він розуміє, звідки у вас. Це ви не знаєте, звідки у Ташбаєва ноги ростуть. Да? Хто там стоїть, чиї там вуха стирчать. Ще й проєкт, це у вас дуже-дуже цікаво все. Ну, займайтеся.
витрачайте свою енергію на ніщо. От. Аташбай дуже добре знає всі ваші ці підводні камні, чим ви там займаєтесь. От. І люди організовуються, люди будуть організовані, і люди будуть об'єднані не провідником або полупровідником, або якимсь незрозумілим черговим персонажем, а люди об'єднаються навколо алгоритму дій, конкретного алгоритму дій. І люди нарешті почнуть вірити в свої власні сили. Бо перше це було розгубленість. Згадайте, люди, як їхали взагалі на перший Національний український конгрес. Поїхали відчайдухи. Поїхали відчайдухи. Староверов обірвав весь телефон. Пришліть мені какое-то приглашення, мене через границю не пустять. Ну, совок репане, що їдь же, паспорт візьми та їдь, не бійся. О. Їхали відчайдухи. А всі дуже розумні, вони дивилися, звідки вуха стирчать, чий проєкт і все таке інше. Вони займалися чим завгодно, тільки не вивченням алгоритму дій. А люди, в яких трошки більше здорового глузду, вони подивилися не на особистість Ташбаєва. Ну, може, пару людей приїхали із-за Ташбаєва, щоб подивитися на нього вживу, там поздоровкатися. От. А більшість приїхала із-за алгоритму дій. Вони почитали алгоритм дій, і вони побачили в ньому здоровий глузд. А ідея, як час якої настав, ви знаєте, зупинити... абсолютно російським суспільством. Повторюю, буде все взриватися, буде все руйнуватися далі, тому що більшість привчена так званим російським, російськомовним мовним цим простором культурним, псевдокультурним, до того, щоб займатися маячнею. Правда, Андрій Матрій? Андрій Матрій, правда чи не правда? Да, тебе не взяли погратися в цей пісочницю, да? Твоя іграшка у вигляді мамбл нікого не цікавить. Що ти зробив? Ти відклав цю іграшку в сторону і пішов просто по-дружньому з людьми гратися в цій пісочниці. Ні, ти почав одразу розвертати діяльність, розказувати про те, який бубенчик. В ньому немає харизми, він не лідер. Бо Андрій Матрей знає, як повинен виглядати лідер. Андрій Матрей був справжніми лідерами все своє життя. В нього великий досвід. Він розкаже вам, який лідер повинен бути, а бубенчик – ні. Далі Андрій Матрей перерахує, от на що енергія людини йде, да? Далі він перерахує, скільки ж там сідушок в тому залі і скільки ж насправді прийшло людей. І це для Андрія буде доказ того, що це зовсім ніякий не лідер, і це взагалі ні то, і не сьо. І коли людину питають, а для чого ти це все кажеш? А він каже, а це для того, щоб через півроку потім... Потім через півроку ви побачите, який я був правий. Правий в чому? Правий в чому? Ти хочеш мати безпрограшний варіант, да? Ти хочеш сказати, у вас нічого не вийде, і потім показати, який ти був правий через півроку. А якщо у нас вийде, то хто буде пам'ятати твої слова? Правильно? Безпрограшна позиція. Ми всі любимо дуже зручно влаштуватися, щоб ми відчували себе краще за інших. Правильно, Андрій Матрій? Мені шкода тебе. Мені тебе просто шкода. Одна з проблем – це не ти, а твоє виховання і твоя система цінностей, яка є російськомовна. І на тому мамбулі зібрав ти російськомовних якихось балаболів, які сидять там і балаболять роками. І ти це несеш, і ти це пропонуєш. Ну вибач, у нас алгоритм дій. Хочеш займатися комунікаціями – пропонуй свої послуги. Ну тобі скажуть, це буде не мамбул, це буде, наприклад, щось інше. Якщо ти такий спеціаліст. Ну ти не спеціаліст, ти просто нещасна обмежена людина. Ти діалоги комунікації. У нас же є діалоги комунікації. В нашій організації є діалоги комунікації. І відкриті, і таємні, і які хочеш, і кодовані. А ти своїм мамблом залишайся в своєму позавчорашньому дні. Що я можу зробити? Їдьте, зустрічайтеся з Іваном.
З Іваном зараз щось зв'язок в мене, до речі, щось не дуже. Івану я хочу побажати, щоб він використовував кожний день, кожний тиждень з користю для того, щоб зустрічатися з людьми. Зараз треба з людьми зустрічатися і розмовляти про ті наболівші проблеми, які зараз існують. Все це треба для того, щоб побачити світ не тільки своїми очима, а очима багатьох людей. Чим більших людей очима ти побачиш світ, тим більше ти будеш готовий їх вести, забезпечувати їх права, забезпечувати їх свободи. Насамперед своїми екстраординарними особистими якостями у вигляді чесності, у вигляді принциповості і справжньої любові до України, а не любові до трьохкімнатної або п'ятикімнатної квартири в центрі Києва, бо деякий патріотизм плутають саме з цим. Керування і координація дій буде продовжуватися відбуватися за кордону. Чому за кордону? Тому що служба брехутів України та головне порося країни та інші служки, вони не мають ніякого тут влади, ніяких можливостей. До того ж, вони сикуни, вони будуть боятися кудись лізти. Це там ще росіяни можуть полізти, когось там отруїти, да, а потім отримати якби обратні всі ці санкції, все це діла, там їм все одно. А ці вони нікуди не полізуть. Вони в чому взагалі політика політиків України якби відбувається? Вони бачать, що бидло народ вийшов з тойла в 14-му році і заявив про свої права, на які вони не погоджуються. Це ключова сентенція. На ваші права і свободи вони не погоджуються і ніколи не погоджувались. Вони можуть заявляти все, що завгодно, про якісь там загальнолюдські цінності, світові цінності, західну цивілізацію, якою частиною вони ніяк не є і ніколи не будуть. Розумієте? І от вони бачать, що бидло народ, яким вони вас вважають, вийшов з тойла в 14-му році, а тут ще Росія шматок собі відхопити вирішила. І їм дуже важливо, їх патріотизм саме в тому, щоб грабувати цю країну без участі Росії, або хоча б на якихось там партнерських правах. І тому, якщо ви відставите емоції в сторону, якщо ви будь-які емоції, як негативні ненависть там до цих людей, так і позитивні, зайвий оптимізм, що ой, Америка там 250 років розбудовувалась, не все одразу, от зараз реформи, ну воно все повільно, ну воно йде. Якщо ви це відставите в сторону і подивитеся конкретно на дії представників державної влади в Україні, ви побачите, що ці дії направлені насамперед проти самих активних, проти самих буйних, хто вийшов зі стойла, хто народ закликає до чогось, то народ веде своїм особистим прикладом. Саме проти них все направлено. Ви згадайте, який був переполох, коли вирішили патріоти перекрити постачання електрики в Крим. І які люди зробили на цьому кар'єру. Да? А Броськін, севастопольський чи який там кримський мент, зараз він хто вже? Вже перший заступник очільника української поліції. І пан Ківа, який туди побіг, спочатку, до речі, був на стороні патріотів, а потім він побачив, звідки дує вітер, і переметнувся на сторону вже іншу, і правосеком в голову тикав пістолетом, хто цього не знає, в місцевому мусорському райвідділку. Да? І зараз він ще бігає, і кому Стерненко він сказав, да, ми вас всіх закопаємо, ви всі в землі будете. Да? Це сьогодні людина це каже, яка, до речі, має офіційну посаду в МВС, якщо я не помиляюся. Ну, тому це одна з причин, чому МВС і оголошено, і проголошено першим національним українським конгресом злочинну організацію. Це означає, що презумпція невинності там ні на кого не розповсюджується. Там всім треба буде потім, хто через фільтраційні табори, хто просто вдома, пов'язку отримає, да? Доказувати свою невинність і неучасть в багатьох злочинах, які ця організація продовжує створювати.
Далі, оці ці заклики виходити під які стіни. Ну, я свою суб'єктивну думку тепер кажу, вже не як там якийсь лідер, може якоїсь організації, а як людина здорового глузду, я носій здорового глузду. На цьому році боротьби національно-визвольної, яка почалася дуже давно і продовжується через сторіччя, хто цього не розуміє, бо деякі вважають, ні, ніякої боротьби немає, о сьомої кава, о сьомої попкорн, там якісь дурні, нехай вони борються і постійно щось не влаштовує, а я от тут, от Україна йде в західному напрямку, да, нас там всі підтримують, ну-ну. От. І, так, Ігор Блажко, будь ласка, не відволікай мене, хто там в МВС, то не в МВС. А зараз, я не про це кажу, і це не має зараз значення, ти мене збив з думки. Я вже не пам'ятаю, про що я хотів сказати навіть. Яка в тебе є талант? Вкинути зелене сало. Так. Багато людей думає, що їх це не стосується, що їм це якби все одно. Я вважаю, що на цьому етапі національно-визвольної боротьби ходити під якісь стіни і щось вимагати, це вже фетишизм. Це вже фетиш. Це вже не те, що ментальна хвороба, це вже людям це подобається робити. Вони від цього отримують екстаз, кайф, щось таке. Це щось таке на якоїсь, я не знаю, там це вже до Фрейда, на кому там, я не знаю, полусексуальному підґрунтуванні щось таке. Бо я не можу зрозуміти цього взагалі. Чого там вимагати, чого там просити, чого там щось робити. Під стіни треба збиратися, моя думка, якщо збиратися під стіни, то треба збиратися під стіни Лук'янівського СІЗО, яке є українською бастілією, з однією метою ці стіни розібрати по камінчику, щоб там нічого не залишилося, щоб там поле таке було біля Лук'янівського цього ринку, щоб там було поле, щоб цим автозакам не було куди заїжджати більше. Зрозуміло? Ось для цього, я вважаю, от якщо такий заклик скажуть, от все, збираємося під стінами, да? От я і сам долучусь, приїду і буду збиратися під стінами для того, щоб їх розібрати по камінчику. Якщо ж для того, щоб просто там гасла покричати, ганьба покричати, там яка злочинна влада, там і все таке, ну мені це не цікаво. Я до цього онанізму політичного якби ніколи не звикав і не звикну, і я не розумію, чого їм займатися. От. Що ще? Служба безпеки України, якщо ми прийдемо до влади, її буде розформовано. Буде створено декілька служб, більш ефективних. Буде перевірена діяльність кожного працівника абсолютно, як і нещодавних, які там з правого сектора побігли по дорожці Ярошна-Лівайченко, так і ті, хто там дуже давно вже сидить, може занадто давно. Все буде перевірено, будуть створені абсолютно інші служби, незалежні одне від одного, які будуть займатися безпекою держави, а не охороною приватних інтересів групи осіб і полюванням за брілками, в яких чи годинниками, в яких там встроєні ці відеокамери. Що ще? Фільтраційні табори або концентраційні табори, як хочете називайте, я вже це сказав. Пакет амністиційний, як Гриценко там щось виразився, смішно, так? Ні, буде застосовуватися американська система, при котрій людина може отримати часткову амністію, лише тоді, коли буде абсолютно 100% співпрацювати з органами слідства. 100% означає 100%. Все про себе, все про всіх, кого знає. Тоді на виході ми отримуємо набагато більше повернутих грошей. Бюджет належить народу. Ну, деякі панове зараз вважають по-іншому. Насправді він належить народу. І народ через своїх представників в Конгресі. Бо ніякої Верховної Ради, цих радянських, солдатських та крестьянських депутатів
з цим матросом перев'язаним патронташами. Штиком, на який мандат треба накалувати. Ніякого цього більшовицького цього гімна не буде. Ніякої цієї Верховної Ради не буде. Буде Конгрес черговий. І Конгрес буде законодавчим зібранням. Він, скоріш за все, буде двопалатним. Ми будемо пропонувати зробити саме так, як це зроблено в Британії та Сполучених Штатах Америки. І такі служби, як те, що буде від Служби безпеки України, вони будуть відповідати перед старішинами. Це буде не сенатори, це будуть старішини, які будуть організовуватися в комітети. І це все буде відбуватися так, як це відбувається в Сполучених Штатах Америки. В прямому етері, перед камерами, перед усіма. Сиди і відповідай за свою діяльність, а не оце щось там потусили, пошушукали. Якісь там кулуари, штори, щось незрозуміло. І тиша. По Іловайську – тиша. По вибухам – тиша. По всьому – тиша. Ото так зробили начебто слідство, яке ні до чого не привело. І все. Кому на руку? Ворогам України. Кому на руку? Корупціонерам. Кому на руку? Росіянам, які військові плани проти України виношують. Да? І все. Це все ми будемо дуже швидко закінчувати. І досить правильно хтось під час зустрічі в Умані або після зустрічі зробив висновок. Для чого існує Конгрес? Для чого існує наша організація? Для того, щоб чітко, надійно, якщо треба силою забрати владу у цих уродів, які забули прапор свій, батьківщину свою, моральний обов'язок свій перед іншими, суспільство своє забули, вони тільки себе бачать, себе і своїх подільничков. От, забрати у них владу і віддати цю владу українському народу. Віддати її вже в вигляді, в якому український народ може її користувати, а не залишивши в тому же дисфункційному вигляді і тим самим дати наркоману ширку. Цього не відбудеться. Механізм влади буде змінено на дієвий, функційний, і саме в такому вигляді це буде передано. Передано українському народу. Такий в мене ранковий етер, те, що я хотів вам, друзі, сказати сьогодні. Привіт службі брелків України. Вашу діяльність буде розглянута. Я не знаю, під час другого конгресу чи ні, але другий-третій конгрес буде конкретно заслуховувати доклад, який ми підготуємо з приводу діяльності СБУ за останні 27 років з моменту так званого формування і реорганізації. Наскільки ця служба не відповідає тому, за що її спонсорує український народ. Не відповідає. А НКВС якесь 37-го року нам не треба. Нікому це не треба. Це залишити росіянам. Їм дуже подобається, коли їх арештовують. Кудись там везуть, вбивають пачками. Вони це люблять, росіяни. А українці це не сприймають. Тому російські ці діла в Україні застосовувати у вас більше, я думаю, не вийде. Ми будемо ставити на цьому крапку. Далі. Відносно Бубенчика багато людей пише про те, що ой, Бубенчик же під слідством, Бубенчик же те. Я вас дуже прошу, не переймайтеся за це слідство. По-перше, ці люди, які там завели це слідство, вони навіть не розуміють, що вони ходять по лезу бритви. Вони навіть не розуміють, чим вони займаються. Я цим людям передаю теж привіт і бажаю їм вивчити законодавство України, вивчити, що існує презумпція невинності, вивчити, що я можу на себе все, що завгодно сказати, але це не є доказом в суді, а в суді повинні бути справжні докази. Вивчити, що ніхто не любить колишніх Беркут та членів їх сім'ї, і тому на їх вимоги когось там покарати, хоча б для показухи, не треба вестися. Бо розбудовується і існує організація, яка себе в образу не дасть, яка не буде ходити під стіни, яка не буде з'являтися на ваших судових засіданнях. Ну, хіба дві людини у формі нашій,
з петлицями юристів, які будуть сидіти з блокнотиками, слово вам не казати, а просто сидіти і фіксувати, що там відбувається. Таке, такий контроль ми будемо організовувати. А взагалі ніхто під стіни ходити не буде. Будуть явори, будуть фонарні стовпи, буде мотузка і буде окремий етер по тому, як зробити правильно петлю, так як її робили в Техасі 100-150 років тому. Я людей буду цьому вчити, як правильно її зав'язати. Розуміло, так? Да? Оце буде. Тому тим, хто думає, що ви будете продовжувати зловживати своїм положенням і порушувати закони України, наприклад, положення про амністування всіх дій, які люди, прості люди робили на Майдані, то я вам пропоную ще раз про це замислитися, бо діяти будемо рішуче, і діяти будемо. І будемо діяти силами глобальними українськими, якщо хто це не розуміє, не тільки тих, хто живе на теренах України, також силами тих, хто був вимушений Україну покинути. Ці люди, їх дуже багато, є рішучих, розумних, сміливих. Перетнути кордон з вашою службою брелків України – це як два пальця, я вибачаюсь, в туалеті. Піти щось зробити у вас, щоб потім слідів ніхто не знайшов, це взагалі не проблема. Ми більше думаємо над тим, як щось зробити, ми думаємо більше над тим, як вас, дурнів, зробити так, щоб ви нас не доводили, що ми повинні щось робити. Бо ви ж все ж таки які-не-які, такі галіми і ніякі, але ресурси України. Від вас більш користі в полосаті робі з кайлом в руці, коли ви будете розбудовувати трасу Чернігів-Харків, аніж коли ви будете на гілці Явора болтатися на вітру. Від вас користі дуже мало. Ми це все промірковуємо. Тому всі там розумники, які зараз ходять в владних кабінетах, у вас там мундірчики ви повдягали такі, там прокурорські, всі ці діла, мантії суддівські, все, що ви повдягали, це вся бутафорія скоро пройде. І перед тим, як спробувати втрутитися в демократичний процес тим, щоб сфабрикувати і пошити білими нитками справу проти єдиного народного кандидата, якого обрав не хтось, не якийсь Фірташ в Відень поїхав і обрав, хто буде президентом, а народ України у вигляді відчайдух, які поїхали на перший. Подивимося, як буде з другим. Я думаю, там буде набагато більше вже людей. То, якщо ви хочете цим займатися, не треба думати, що з вами буде як з вбивцями Лісника, як з вбивцями Сашка Білого, як з вбивцями людей на Майдані, що ви покарання вас не настигне. Покарання настигне усіх, повторюю, усіх безвиключно. Усіх безвиключно. Тому що ми заявляємо в нашій політичній платформі, що без встановлення справедливості народження нації не буде. А Україна, як держава, може вижити лише, якщо це буде територія єдиної монолітної української нації, а не купи баранів, які не знають, який там завтра склад підірвуть, і хто там винен, хто не винен, і хто чий проєкт, яким всім запудрили мозги, використовуючи саме російські технології, починаючи з російської мови, закінчуючи російською брехнею. Цього не буде, ми цьому будемо ставити кінець. Алгоритм складено, політична програма готується, її буде презентовано. Всі ці політичні банкрути побіжуть, да, робити там одразу собі щось там плагіатничати. Ну, вони ніколи не зможуть досягти рівня авторів програми. Це, я в цьому не сумніваюсь. І все це буде застосовуватися. І все більше і більше людей здорового глузду приєднуються до нашого руху. З усіх організацій. З правого сектору, руху нових сил, з партії «Свобода». З усіх-усіх багато є щирих, чесних, порядних людей, які просто шукають той вихід, шукають той засіб, як можна своєю власною участю, своєю власною енергією змінити це навколишнє середовище, яке викликає огиду у будь-якої нормальної людини, у носія здорового глузду. Викликає це огиду. Скільки поліцейських ви, молодих, обманули, скільки їх пішло служити і
було вимушено покинути лаву поліції, тому що не ніяка це не реформована поліція, а стара злочинна організація, яка займається криміналом. Все це ми поміняємо, все це відбудеться поступово. Сама головна проблема навіть не ви, політичні банкрути та писиголовці у формі, які використовують державні повноваження для того, щоб наколюдувати собі щось, вислужитися перед хазяїном і зґвалтувати здоровий глузд та закони України. Сама велика проблема – це наслідки більшовицької окупації, російської окупації, і це безглуздя в розумах людей. Але ми з цим боремося. Поступово приходить очищення, виздоровлення. Поступово люди перестають рахувати стільці, скільки там в залі людей сиділо, а починають звертати увагу на ідеї, алгоритм, і розуміють свою роль в цьому процесі, і пропонують свою участь, свою допомогу, і не очікують вказівок, беруть ініціативу у свої руки і розбудовують майбутнє для своїх дітей. Так роблять всі чесні громадяни, всі нормальні люди по всьому світові. І це приходить в Україну. І воно крокує, може, дещо повільно зараз, але воно йде до свого логічного завершення. Ваше логічне завершення буде концентраційне, фільтраційні табори, де ви будете давати свідчити одне про одного, про себе. Це буде ваше логічне завершення. А всіх, кого ви пограбували, логічне завершення буде тим, що їм буде надана свобода. І людей, яких ви пограбували, вони розбагатіють не за рахунок того, що ми змусимо вас повернути пограбовано, а за рахунок того, що вони будуть вільні. Їм ніхто не буде заважати ставати заможніми, повноцінними людьми. І з кожного такого заможнього, повноцінного громадянина буде створена заможня, повноцінна Україна. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. І, будь ласка, доєднуйтесь, долучайтесь. Думайте не про лідерів. Ми об'єднуємося не навколо Ташбаєва, чи там конкретно Бубенчика, чи ще щось. Ми об'єднуємося навколо алгоритму дій по тому, як почати і логічно закінчити процес, а не прийти під стіни, покричати, помахати і розійтися по домівках. Дякую за увагу.